Орден Всесвітньої культурної дипломатії таку високу і почесну нагороду отримав Закарпатський народний хор. Ця нагорода – це дуже для нас є важлива, тому що ця нагорода громадська, міжнародна нагорода, якраз за нашу волонтерську діяльність, за нашу, не тільки волонтерську, за нашу культурну дипломатію дійсно. Ну, окрім того, що ми відвідали багато країн світу минулого року, але ми дуже багато займалися волонтерською роботою і підтримали наших військових. Ми збирали і на дрон, і на автомобіль, і на тепловізор, і це ми все придбали для нашої 128-ї бригади. Художня керівниця хору каже, це була несподіванка, адже вперше в історії таку нагороду вручили не особистості, а цілому колективу. Переконана, заслужено. Адже цілий рік, направду, займалися культурною дипломатією. Як в межах нашої країни, так і за кордоном. Наша зброя – це пісня, наша зброя – це танець, наша зброя – це музика. І ми знаємо, що культура має величезне значення, особливо в час війни, величезне значення для піднесення духу і наших людей, які знаходяться тут зараз в ці страшні війни, і особливо для тих, які знаходяться зараз за кордоном, для людей, які підтримують Україну. За кордон гастролюють тільки жіночим складом, адже через війну чоловікам виїзд заборонений, а троє учасників на передовій. От і зараз застали колектив не у повному складі на репетиції. Артисти розповідають, відчувають підтримку інших країн, особливо Європи. Танцюристка Анна майже два десятка років на сцені, але зараз, каже, відчуває особливу гордість за Україну. Глядачі дуже добре нас приймали, нам було дуже приємно, ми бачили, що світ підтримує нас, і це надихає, і ми раді, що ми можемо танцем, піснею, музикою нести цей культурний фронт, і ми можемо те щось зробити для своєї країни, представити тим, чим ми вміємо, чим ми можемо, і ми раді, що всі нас підтримують. Я думаю, що з такою підтримкою у світі ми обов'язково переможемо. І ми все для цього робимо, і надалі будемо робити все, що зможемо для нашої країни, нашим мистецтвом. У єднанні наша сила під таким гаслом культурну дипломатію несли містами України та далеко за межі. Закарпатський народний хор минулого року провів майже сотню концертів, решту скасували через війну. За цей час зібрали 200 тисяч гривень для ЗСУ. Дуже гарні поїздки із навіть жіночим волонтерським рухом і жіночим складом Закарпатського хору. Ми відвідали такі країни, як Італія, Австрія, Німеччина, Словаччина. Окрім того, ми відвідували з культурною дипломатією надзвичайно престижні фестивалі, які були на високому державному рівні. Наприклад, два фестивалі в Хорватії, відвідали найпрестижніші фестивалі Словаччині, декілька їх було. І один із таких самих великих – це Янушикові дні, ювілейний фестиваль, де ми представляли Україну. І ми бачили, яке відношення, яке ставлення до України, як люди, коли чують нашу калину, чують наш спів, бачать наш танець, встають. А ще співочо-музичний колектив із Закарпаття німецький журнал «Ламберт» визначив як феномен культурного надбання України. Наразі працюють над цікавими музичними проєктами. У планах нові ідеї для співпраці. Є й неординарні, до прикладу, у стилі рок. А паралельно Закарпатський народний хор продовжує волонтерити.